Як освіжити повітря в кімнаті, не застосовуючи хімічних спреїв? Скажете, просто відчинити вікно? А якщо такої можливості немає? Отже, слухайте уважно і запам'ятовуйте всі варіанти. Зазвичай для покращення запахів ми використовуємо свою туалетну воду. Буде дієвіше, якщо парфум розбризкати на холодну електричну лампочку, після чого увімкнути її. Живі квіти, що мають яскраво виражений аромат, будуть надзвичайно доречні у вашій оселі. Всі цитрусові приємно пахнуть, додають оптимізму і настрою. Поласувавши ягодою, не викидайте шкірочку. Використайте її як елемент натурального освіжувача. Вода, шкірочки цитруса, відмінний запах. Полум'я звичайної свічки додасть інтимних ноток у кімнаті, а водночас прибере неприємні запахи. Аби вона довше горіла, змочуємо її у солоній воді. Іноді в кухні відчувається не свіжий запах, а той справжній сморід. Озброївшись хоча б одним із наших секретиків, господиня не матиме клопотів. Один із них – відвар спецій. Аромат гвоздики та кориці розповсюдиться по мешканням і додасть пряних та солодких ароматів. Розчин із 3 столових ложок оцту на літр води, поставлений у затхле місце, швидко виправить ситуацію. Аби кімната наповнилася приємним ароматом, прожарюємо кавові зерна на пательні. Результат не забереться.